Допомога вітчизняним правоохоронцям. Консультативна місія ЄС відновила свою діяльність у Одесі. Наші європейські партнери співпрацюють з Нацполіцією, Офісом Генерального прокурора у Києві та іншими структурами. В цілому вони позитивно оцінюють внутрішньо-безпекову ситуацію в країні, проте наполягають на необхідності продовження реформ. Наше повернення та поновлення роботи консультативної місії Євросоюзу в Одесі є дуже важливим політичним сигналом, що Європейський Союз тут присутній. Влітку, як ви знаєте, Україна отримала статус кандидата у члени ЄС, тому також потрібно використовувати цю нагоду для просування реформ, для руху вперед у цьому напрямку. Важливим напрямком діяльності консультативної місії є допомога Україні у документуванні воєнних злочинів Російської Федерації, а таких тільки офіційно зафіксовано понад 30 тисяч. В команді європейських фахівців працюють спеціалісти, які мають серйозний досвід у подібних справах, зокрема у Гаазі. Вкрай важливо не тільки зібрати беззаперечні докази, але й відповідно їх оформити, кажуть представники місії. Це дуже важливо, щоб відповідальних за ці злочини було виявлено і для того, щоб усіх причетних було покарано у майбутньому. Окрім іншого, консультативна місія активно обіймається проблемами реалізації на практиці так званого зернового перемир'я. Європейці допомагають пожвавленню торгівлі українською агропродукцією. Ми надаємо консультативну допомогу. Наприклад, ми допомагали встановити контакти між українською та румунською митними службами. У результаті цього з'явилися нові пункти пропуску. Також ми допомагаємо з різними процедурними та процесуальними питаннями для того, щоб ці зернові коридори працювали, щоб товар переміщувався без затримок. Нагадаю, що від початку повномасштабного вторгнення країни-агресора Російської Федерації в Україну місія ЄС припинила свою діяльність в Одесі, тож її відновлення, очевидно, каже також про зниження ступеню зовнішньої загрози для міста. Костянтин Гречаний, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».